Тоді як Москва лицемірно вихваляє терористів на українському сході, на своїй території бойовиків повстанців з Чечні просто випалюють будинками. Без суду і слідства кадировці нападають на поселення лише запідозрені у сприянні ополченцям, котрі днями штурмували Грозний. У селі Янді невідомі у масках облили житлові будинки бензином, а у вікна закидали коктейлі Молотова. Згоріли щонайменше 4 помешкання, а біля одного з будинків невідомі встановили вибуховий пристрій. Повстанцям обіцяють терор і страшну смерть. Таку тактику кадировці використовували після повстань у 2008 та 2010 роках. Сам лідер Чечні Рамзан Кадир у соцмережах поклявся покарати і родини ополченців розпеченим залізом по дітях та старих. Ось він, руський мір, а у нас день тиші. Це спецкор на 2+2. Вітаю. Відкладений мир. Контактна група у Мінську так і не зібралась. Терористи не можуть скласти дебет з кредитом. День тиші під канонаду. Оголошений день без жодного пострілу. Розстріляли терористи з усіх боків. Військові сувеніри. Ящики з-під куль стають творами мистецтва на аукціоні. Виторговані кошти повертаються бійцям амуніцією. Вбивча тиша, день без пострілів, декларували у Києві. Україна укотре продемонструвала світові готовність до діалогу і припинення вогню. Терористи знову довели неготовність сісти за стіл переговорів. Як це було? Тільки факти у прямих включеннях та репортажах наших кореспондентів з різних куточків зони АТО. Буде прямий зв'язок із Мінськом, де зірвалася чергова спроба встановити мир на Сході. Надії та розчарування сьогоднішнього дня у матеріалі Костянтина Павлова. Лакмусовим папірцем для терористів називає сьогоднішній день в РНБО. Він продемонстрував, наскільки готові Кремль та проросійські бойовики взагалі вести перемови. Якраз цей день буде, в цей день буде зрозуміло, наскільки готові до припинення вогню бойовики, терористи, і наскільки там є координація їхніх дій. У РНБО кажуть, про домовленості в рамках Мінських угод знають усі ватажки численних бандформувань. Погодилися теж начебто всі. Однак уже о 10-й терористи обстріляли наші позиції. І ми прийшли до висновку і маємо певні гарантії того, що цей режим буде виконуватись. Але, на жаль, навіть вже на цей час у нас є 2 порушення режиму вогню. Сьогодні українська влада вчетверте запропонувала терористам виконати мирні Мінські угоди. Вперше режим тиші оголосили ще 5 вересня, одразу після підписання документа про припинення вогню. І вже наступного дня наші позиції обстріляли 10 разів. 5 жовтня бойовикам дали 2-гу спробу. Режим тиші вони витримали 20 хвилин, а потім накрили артилерійським вогнем Донецький аеропорт. Через 2 доби у зоні АТО оголосили новий режим тиші, під час якого мали бути припинені бойові дії та обстріли. Але попри домовленості, бойовики не переставали бити з артилерії та атакувати українські блокпости. У Міністерстві закордонних справ вважають припинення вогню ключовим пунктом Мінських угод. Тільки після його виконання сторони зможуть відвести важку техніку, розмінувати територію та демілітаризувати її. Шлях до деескалації ситуації, як я вже сказав, він чітко закладений у Мінських домовленостях. Тобто для того, щоб рухатись по цьому шляху, необхідно в першу чергу припинити вогонь. Мінські домовленості – це не є якимось меню у ресторані. Не можна вибрати тільки ті пункти, які комусь подобаються. Знайти вихід з патової ситуації Україна, Росія та самопроголошені республіки мали б сьогодні у Мінську, але зустріч зірвалася, як і режим припинення вогню. Нова дата не визначена. В російській Держдумі кажуть про післязавтра. В керівництві самопроголошеної ДНР – про 12 грудня. За даними Генштабу Збройних сил України, з дати оголошення припинення вогню 5 вересня у зоні антитерористичної операції загинули 192 українські військовослужбовці і понад 100 мирних жителів. Українська армія, залишаючись на своїх позиціях, відкривала вогонь лише у відповідь. Костянтин Павлов, Влад Долецький, Донбас, спецкор, 2+2. З мінометів та гаубиць терористи обстріляли станицю Луганську. Снаряди у мирне село прилетіли о 6-й ранку. Кілька будинків повністю зруйновані, населений пункт без газу та світла. На щастя, ніхто з жителів села не постраждав. Ще один населений пункт неподалік станиці, Верхню Ольхівку, вночі обстріляли з градів. Чи є хоч якийсь натяк на день тиші, запитаємо у Наталії Нагорної.
Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, крім нічних і ранкових обстрілів української території, ще були такі подібні обстріли? Якщо були, то де? Що тобі відомо? Доброго вечора, Руслане. Ну, що можу сказати, день сьогодні був відносно тихий, але тихий по-луганськи, тобто лунали лише автоматні черги, автоматні постріли. В день не було обстрілів важкої артилерії, принаймні не було обстрілів з гаубиць, мінометів. Проте стосується лише дня, тому що окрім тих пунктів, які ти вже перераховував, окрім тих населених пунктів, були також дуже сильно обстріляли з градів щастя. На щастя, ніхто не постраждав. І а також станиця Луганська була з мінометів обстріляна близько другої ночі. Цей тихий день люди намагаються використати на те, аби хоч якось поновити свої будинки і спробувати жити в них далі. Хоча при цьому всіх цих обстрілах продовжують чомусь звинувачувати українську армію, яка сьогодні навіть практично не відкривала вогонь у відповідь, тому що було все-таки відносно тихо. Проте, як відновлюються козацькі станиці після цих обстрілів, дивіться у нашому сюжеті. Свої будинки та сараї місцеві ледве встигають ремонтувати між обстрілами. Красиво попав, хорошо хоч дом не задів. Один відсюди, а другий за хати. А це така особливість станиці Луганської. Білого снігу тут майже не залишилось. Він увесь чорний від мін. Геть свіжий, розбитий мінами будинок. Він поруч з центральною дорогою в 5 метрах від автобусної зупинки. Немає у станиці тепер і казначейства. Ворота розбиті в друзки, шмат стіни вивалений. Після 2 прицільних потраплянь мін півсела тепер ще й без телефонного зв'язку. Серйозно пошкоджений будинок Укртелекому. На цьому АТС стоять 2 станції, які електронні, на 3-ку починається, вона поки працює. На 2-ку працює в ближайше час не буде. Із-за прямого попадання. У своїх бідах місцеві звинувачують українців. Нацгвардія стріляла оттуда. Ой, оттуда. Так оттуда или оттуда? Оттуда. Видите, куда ударило? Здесь же нет Нацгвардии. Как нету? Ну, Нацгвардии здесь не стоит. Ну, наши украинцы, наши друзья. Полгода, неужели нельзя добиться разобраться, кто утюжит? Мы должны разбираться, кто утюжит нас, да? Или кто должен разбираться? Ну вы кого поддерживаете? Я никого не поддерживаю, ни тех сволочей не поддерживаю, потому что они не могут найти общего языка. Как такое может быть? Військові розказують, ненавидіти все українське. Тут людей привчали цілеспрямовано. Пропагандистські газети лякають Америкою та розповідають про фіктивність існування України, датовані 2012 роком. Книжки про необхідність об'єднання з Росією ще раніше, 2008-м. А здесь в каждом доме. Мы здесь их как бы понаходили. ФСБ как бы оно вело планомерную работу. Это все было заранее. Газеты выпускались с 2012 года и так далее и тому подобное. Все шло планомерно. И этому готовились, то есть чтобы Россия вливалась сюда. Ну, здесь до России буквально 7 кілометрів. До терористів ще ближче, лише 1,5 кілометра. Солдати на блокпосту навіть схованки не мають. Тільки після сьогоднішнього обстрілу привезли кучку піска. И все. Больше ничего у нас нет. Мешки, которые здесь вот стоят, это нам помогли добрые люди. Хотя бы по нам стреляли. А то люди, проверяем людей, вышли с автобуса, стреляют снайпера прямо возле людей. У нас нет связи с нашими командирами. Ни рации. У нас на посту стоит 5-6 человек, я даже не побоюсь этого сказать. И когда нам нужно вызвать подкрепление, подкрепление стоит 300-400 метров от нас. И мы не можем его вызвать. Лише зрідка позицію прикриває танк. Танк теж приїжджає, але не завжди стріляє. Либо наоборот, його притягують, ну, зато стріляє. Тобто 2 варіанти. Либо їздять, либо стріляють. Да, да. Піхотинці розказують, безпосередньо зі станиці їм не дозволяють навіть відповідати на вогонь. Людей накривають, людей, мирних жителів накривають, але вони нам не дозволяють їм допомогти, як би. Предохранить от взриву і від всього остального. Але навіть без зв'язку, тепловізорів та бліндажів хлопці обіцяють триматися. Не віддадим ні сантиметра. Зі станиці Луганської Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, спецкор 2+2. Режим тиші на окупованій території сходу України проіснував 1 годину. Вже о 10 ранку бойовики здійснили 2 артилерійські обстріли поблизу Дебальцевого. Про це повідомив начальник Генштабу України Віктор Муженко. Є загиблі і серед містян Авдіївки. Нагадаємо, домовленість про припинення вогню на 1 добу була досягнута спільним українсько-російським центром з контролю та координації питань припинення вогню.
У штабі антитерористичної операції звітують, сили АТО дотримуються режиму тиші. Опади на українському сході характерного металево-вибухового ґатунку останнім часом стали відверто щоденним явищем. Прилітає різне, але чи не найрясніше засіває градом. Цей реактивний впав на узбіччя Ростовської траси в районі Дебальцево лише напередодні. По українських позиціях на Вістрі у напрямку Фащівки, там тримають оборону бійці 128-ї гірсько-піхотної, били калібром у 122 міліметри. 7 грудня, виходить, іменно 120-кою міною накрили мій блокпост. А у сусідні блокпости і сьогодні, і ночі, вночі, і сьогодні ранком тривали артобстріли. У них на блоці є засіб масової інформації. 5 каналів нещасні сепаратистки всі. Вони нас українські можна строїти, але тяжеловато. Що показують? Що ми карателі, ми вбиваємо мирне населення, стріляємо по ним. Про те, що вони по нам стріляють, на утро показують, що ми вже по ним стріляємо. Хоча запропонований до перегляду репертуарчик різноманітністю та об'єктивністю вирізняється не дуже, про знакову дату 9 грудня українські воїни знали. Вони стараються звідти нас обстрілювати дуже часто, провокувати нас. Ну, ми на провокації не поводимося. Втім, на реальну перспективу тиші, враховуючи багаторазовий досвід попередніх домовленостей про перемир'я, українські бійці надто вже не розраховували. Світанок лише довів. Поведінка та філософія бойовиків не змінились. Надії не виправдались. Так ми можемо близько 9 годин в сусідньому блокпості. Були обстріли, причому було попадання в БМП. Тобто обстріли продовжуються, про перемир'я ніякі мови йти не може. І хоча обстрілів сьогодні зранку дійсно поменшало, про реальне настання дня тиші, принаймні на ділянці передової від Чорнухіно через Ніус та далі до південних околиць Вуглегірська, говорити підстав немає. У Нікішиному близько опівдня була спроба стрілецької атаки. У районі Рідкодуба працювала артилерія противника. Мало того, у бойовиків з'явилась, можливо, і не нова, але надзвичайно потужна зброя. А що це може бути? Це ж величезна воронка. Ми ж бачили мінометні, там навіть 120, це щось таке потужне, да? Це наскільки? Я не можу сказати, що це. Ну це, напевно, ілі спорна артилерія Д-30, десь зблизька під'їхала, вистрілювала. За кілька кілометрів від Фащівки на Ростовській трасі тепер утворилось щось на кшталт розподільчої смуги. Це не новий кордон України, але прикордонники тут у наявності. Тепер на цьому крайньому українському блокпості на Ростовській трасі поблизу Фащівки утворилася ще й своєрідна така вільна економічна зона. Точний фінансовий зиск від цих операцій підрахувати складновато, але зовні, принаймні, виглядає це ось отак. Величезні довгоміри з вугіллям щоденно десятками перетинають цю лінію і рухаються з тимчасово окупованої території всередину України. Антрацит, красний луч. На окупованій бойовиками українській території вугілля завантажують по ціні приблизно 250 гривень за тонну, розповідають оборонці на блоці. В Україну його продають, стверджують бійці, дорожче, ніж по 2000. Контролюють продаж не українські люди. Війна війною, але побутові вправи ніхто не відміняв. Хлопці добре розуміють жахливе становище цивільних на підконтрольних бойовикам територіях. Їхні бліндажі з землянками на передовій теж геть не 5 зірок, за системою все враховано. Завдання наше тут, на нашому блокпосту, для того, щоб зберегти тут мир і спокій людей. І для того, щоб чим швидше закінчилася війна. Вони стоять, бо знають за що, розуміють, що мусять. Натомість не можуть второпати, чому. На тому таки вугіллі бойовики роблять гроші в Україні. Та чому з України до окупованих найманцями районів йдуть не лише харчі, але й ліки, перев'язочні засоби та будівельні матеріали. І раніше вони не стріляли, бо тут знаходиться ця дорога, це арена їхня золота жила. Вони з цієї дороги живуть. Цілими днями їздить вугілля. Українські воїни на передовій не знають відповіді на запитання, коли ця війна скінчиться. Але усе голосніше, особливо останнім часом, тут лунає припущення, що комусь в Україні вигідно, аби вона тривала. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Петро Бойко. Спецскор 2+2. І буквально кілька годин тому наша знімальна група на Донеччині на Фащівському блокпості натрапила на затор з вантажівок. Прикордонники на камеру коментувати причину зупинки руху відмовились. Утім, неофіційно розповіли, що отримали наказ не пропускати довгоміри з вугіллям від сепаратистів на Велику Україну.
а на тимчасово окуповані бойовиками території вантажівки з їжею, медикаментами та взагалі збучим. Напередодні про схожі події відрапортував у соцмережах один з керівників добровольчих батальйонів на Луганщині. Утім, там про наказ згори не йшлося. Це була виключно ініціатива добровольців на блокпості. Тристороння контактна група у Мінську сьогодні так і не зібралась. Раніше планувалось, що саме у вівторок, 9 грудня, у Білорусі за один стіл знову сядуть екс-президент Леонід Кучма, посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов, спецпосланець ОБСЄ Хайді Тальявіні та представники ДНР та ЛНР. Розмову перенесли через бойовиків, хоча голова комітету Держдуми у справах СНД Леонід Слуцький заявив, що засідання контактної групи буде, але вже 11 грудня. У Мінську працює Григорій Жигалов. У нього запитаємо про останні новини. Гришо, вітаю. Скажи, будь ласка, то чому ж, власне, не відбулась зустріч? Тобі слово. Доброго вечора, Руслане. Ну, власне, до зустрічі усе було готово, але вона справді не відбулася і вже не відбудеться сьогодні. Називають вже нові дати її проведення, але про це трохи згодом. Власне, перемовини мали пройти у форматі Україна, Росія, ОБСЄ за участі представників самопроголошених республік. Але якраз представники так званих ДНР та ЛНР приїхати не захотіли. Напередодні Денис Пушилін, що називає себе віце-спікером Верховної Ради ДНР, він же представник проросійських бойовиків на перемовинах, заявив, що хоче перенести зустріч на 12 грудня, оскільки, цитую, не встигають підготуватися. Мовляв, сепаратистам треба узгодити позиції із керівництвом. Очевидно, мова йде про позицію Кремля. І от свіжа інформація щодо можливої дати проведення зустрічі, її озвучив якраз представник Росії, голова комітету Держдуми у справах СНД Леонід Слуцький. Спочатку той заявив, що зустріч пройде 11 грудня, пізніше уточнив 12. Звідки в російського депутата така інформація, він не уточнив, але озвучив цю інформацію він після засідання комітету. До речі, в українському МЗСі інформацію фактично спростували. Сказали, що дата зустрічі ще не визначена. Тристороння контактна група збирається постійно, але доля саме цих переговорів «Мінськ-2» залежить від позиції лідерів проросійських бойовиків. До речі, позиція бойовиків, вони заявили, що дату зустрічі підтвердять після сьогоднішніх консультацій, в тому числі з представниками Києва, а консультації ці відбуваються по скайпу. Про їх результати поки що нічого не відомо. Вдень я спілкувався телефоном із речником Міністерства закордонних справ Білорусі. За його словами, з боку Мінська зроблено усе, щоб переговори розпочалися хоч зараз. Ну і Мінськ в даному випадку просто очікує, коли ці сторони беруться. Студія. Дякую, Гришо. Григорій Жигало з Мінська про перспективи зустрічі тристоронньої контактної групи. Пішли. Російські вояки полишили позиції на 8 кілометрів нижче по Арабатській стрілці на Херсонщині. Ці території російські солдати зайняли ще у березні і окопались. Фактично стояли окупанти неподалік того самого переходу Чунгар. Інформацію про відхід агресорів підтвердили і у прикордонній службі. Нині вона відновлює контроль над цими територіями. Здешевлення свободи. Апеляційний суд Києва скасував рішення Печерського суду і звільнив з-під арешту генерала Віктора Назарова, якого підозрюють у причетності до червневої катастрофи Іл-76 у Луганську. У ній тоді загинуло 49 українських військових. Суд також знизив суму застави до 97 тисяч гривень, оскільки Назаров вже заплатив майже вчетверо більше, решту йому повернуть. Підозрюваний має з'являтися на всі допити, не може покидати Київ, його закордонний паспорт зберігається у слідчого. Різниця в тому, що раніше в разі неявки за грати Назарова міг запроторити слідчий, а тепер для цього треба збирати новий суд. Генерал каже, як тільки гроші повернуться, він роздасть їх друзям, у яких узяв у борг. А військовий прокурор, який просив залишити арешт у силі, ухвалу прокоментував напівжартома. Мовляв, зменшення застави – це удар по бюджету. У нас на сьогоднішній день існують мільйонні збитки. І є позови потерпілих понад 15 мільйонів гривень. Потрібно забезпечувати виконання зазначених позовних вимог. А при чому це рішення до цього? Сума застави може бути в подальшому стягнута. Все. Звичайно, я нікуди не збираюся втікати. Я працював і буду працювати на благо держави. От я вважаю, що в ході тих заходів, які будуть проводитися подальшому в рамках цього кримінального провадження, буде встановлена істина. А стосовно рішення сьогоднішнього апеляційного суду, я безумовно задоволений.
Медсамбат запрацював у Дніпропетровську не шпиталі, а курси для військових лікарів і так званих солдатів-рятувальників, які або вже працюють, або готуються до відправки на передову. Протягом 5 діб американські та українські інструктори, підготовлені за стандартами НАТО, вчитимуть їх сучасних методів польової медицини, а ще тактики, тобто прийомів збереження не лише чужого, але й власного життя на полі бою. До речі, останнього українських військових медиків не вчили ніколи. І за це незнання вони розплачуються власними життями. 5 хвилин на порятунок життя і година на евакуацію до найближчого стаціонару. Польові медики жорстко затиснуті у ці часові рамки, бо статистика невблаганна. 80% поранених гинуть до того, як їх доправляють у шпиталь. Саме тому, що не спрацювали або неправильно діяли польові медики. Двоє американських інструкторів пройшли чи не усі військові конфлікти 2 останніх десятиліть. Усе, чому там навчилися, вже передали українській команді, яка у свою чергу тренуватиме наших військових. Я зауважив, що ваші люди вміють добрі знання. Щоправда, дещо застарілі, але те, що вони вміють, захоплює. Знаю випадки, коли комплектом, розрахованим на одного, медик рятував кількох людей. Ми дамо їм сучасні методи, навчимо використовувати сучасні засоби. Такий якось цей медичний рюкзак в умілих руках фактично операційна. У стандартній комплектації важить не більше 7 кілограмів. Він йде з розрахунку десь до 100 бійців. Тут будуть медикаменти, антибіотики, ендотрахеальні трубки для інтубації, обладнання для измерения пульса, давления. Если взять поименование, то где-то, наверное, больше 70 наименований разных продуктов. Інструктори жартують, військовий медик любить його більше за дружину, бо ніколи з ним не розлучається. Это рюкзак, который у медика на плече, и вот он с ним находится и как бы работает. То есть этот рюкзак, который должен быть постоянно с врачом, а не там, где где-то лежит, вот именно в машине нет. Щоправда, можливість для таких стосунків є лише у півсотні українських лікарів на передовій. Решта щасливі, якщо мають хоча б індивідуальну аптечку. Тут комбат-порошки засипаючі, кровоостанавливаючі, пропитки. Трубки назальні, ветеринарські аптечки, дуже удобні. З нею фельдшер-акушер за фахом, а нині лікар-доброволець з Харкова, урятував десятки життів і мало не втратив своє. З июня місяця у неї 3 ранення, вернувся в строй. Тому сюди він прийшов вчитися, як, допомагаючи іншому, самому не стати мішенню. Є плоха статистика. На одного раненого і убитого в процесі бойового зіткнення приходиться один ранений і убитий. Тот, который пытался ему в этот момент оказать помощь. Навчальний курс розбитий на 5 блоків. Евакуація, зупинка кровотечі, перев'язка та обробка ран, відновлення дихання, корекція кровообігу. Методика викладання дозволяє підготувати для порятунку на полі бою навіть людину без медичної освіти. Ні, троєшників, четверошників, отличників, там 100% обучення. Ми не переходимо к розучуванню следующего елемента до того моменту, як кожен із наших бойців повноцінно не освоїть этот матеріал. Ніяких конспектів. Работаємо по принципу «бери і делай». За планами організаторів, таку підготовку мають пройти 150 осіб, які рятують вояків на передовій. Зазвичай на підготовку солдатів, рятувальників та польових медиків витрачають 2 роки. Але такої розкоші, як час, українські медики не мають. Тому все найважливіше зібрали у 5-денний курс, після якого 80% курсантів відправляться на схід. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор 2+2. Допомогти українським бійцям дизайнерськими витворами харківські волонтери перетворюють ящики від набою на модні скрині, виставляють їх на аукціон, а на гроші від продажу купують усе необхідне для військових. До дизайнерської справи долучаються навіть діти. Як довго волонтери в такий спосіб будуть збирати гроші, з'ясовувала Світлана Фечун. Ось ця вінтажна скриня раніше була ящиком з-під патронів. Військову тару волонтерам передають бійці з зони АТО, а ті, щоб допомогти армії, вирішили їх продавати. Хорошенько зашкурюється, а потім краситься. І я якби роблю заготовки, да, от спочатку вскрила цветом, где-то состарила, а потім вже продумываю, що я хочу бачити в этом ящике в дальнейшем. Ну там то ли это декупаж, то ли это роспись. Вони створюють модні вінтажні скрині в різних українських стилях, розписані під петриківку, оформлені оксамитом та мережевом. Він був зроблений спеціально під інтер'єр кімнату. Мені його как бы практично заказали. Вот. І я його зробила от в тому стилі, в якому була виконана кімната. Перероблені ящики дизайнерки-волонтерки виставляють на інтернет-аукціон з обов'язковим поясненням, для чого потрібні гроші.
Я искала конкретно накеларовую каску. То есть, ну, надо было 2000 гривен. Мы довели, то есть, до этой суммы. Сами учасниці аукціону, вони не хотіли встановлюватися. Що більше потреби військових, то креативніші ідеї, кажуть волонтери. Популярний лот на аукціоні – оця скриня з символікою правого сектора. Всередині сюрприз – стилізовані прикраси на новорічну ялинку. Невеличкі подарунки волонтерки почали класти в скрині, щоб продати свої витвори дорожче. До роботи залучили і дітей. 13-річний Олександр розмальовує іграшки вручну. Все-таки хтось же должен это делать, помогать военным. Если мы не будем этим заниматься, кто еще? На витрговані від продажу хендмейду гроші волонтери закуповують бронежилети, каски, маскхалати і пічки-буржуйки. Ми закриваємо ті дірки, де неповоротливе Міністерство оборони просто не успіває. Останнє, що зараз закупили, це отакі от флісові, самошивні харківські шапочки, скажімо так, балаклави. Ми просто знаємо реальну потребність і чітко забезпечуємо. Волонтери готові перетворювати ящики від патронів на подарункові скрині до 8 березня, але сподіваються, що війна закінчиться раніше. Світлана Фічун, Микола Щиров, Харківщина, спецкор 2+2. Досі у 21 столітті наші артилеристи стріляють старими дідівськими методами, маючи карти, такі ж допотопні, і приладдя, циркулі, і далекоміри. Однак ця війна змусила і артилеристів, і волонтерів переглянути застарілі методи. Небайдужі львів'яни купили дорогі планшети, накачали спеціальними програмами і передали частині реактивної артилерії. З цими гаджетами солдати у зоні АТО зможуть швидше цілитись і точніше влучати із найпотужнішої на озброєнні української армії системи «Смерч». Так, навідник. Я. Відгоризонтувати повздовжний рівень до норми, до бою. Артилеристи, які працюють із системами «Смерч», свої бойові розрахунки переважно обчислюють на папері або ж, як то кажуть, на пальцях. Ось цей маленький планшет із спеціальним програмним забезпеченням дозволяє у 5 разів швидше зробити розрахунки бойового завдання і на точно здійснити ракетний удар системою залпового вогню «Смерч». Дуже вам дякуємо за допомогу, за підтримку всесторонню. І ми вас не підведемо. Налаштувати планшети під потреби для артилеристів запропонували волонтери з Міноборони. Вони попросили самооборону Львівщини закупити понад 30 таких гаджетів. Айтішники почаклували над програмним забезпеченням, яке погодили з Генеральним штабом. Кожен планшет, щоправда, без артилерійських програм, волонтери купують за 3000 гривень. Принцип зроблений модульний, тобто оновлені речі, необхідні речі, вони можуть доставлятися по мірі, скажімо так, потреб. Куплені ці планшети і відповідно додаткове обладнання, додаткові батареї живлення, там всі чохли. Зараз думаємо, як ці чохли зробити, щоб вони на морозі, скажімо, були підігрівали зразу ж сам планшет. Тобто, ну, цей процес буде ще, він буде вдосконалюватися, як кодувати ці планшети, щоб у випадку, якщо десь він потрапить не в ті руки. Знаходимо це місце на карті, також переходимо у режим розрахунку. Айтішник Павло, який встановлював на планшети програмне забезпечення, показує артилеристам, як користуватись новинкою. Каже, це легко, за 20 хвилин кожен військовий опанує усі програми. Програмний комплекс, який знаходиться на даному планшеті, це є і картографічні розрахунки від армії СОС, і балістичні розрахунки від Шестюка, також для роботи з радіоефіром. Командир реактивного артполку каже, на Донбасі його військові завжди працюють швидко і чітко. З планшетами їхні удари стануть блискавичними. Ми будемо бити ворога безжалісно і до кінця, поки не виженемо його з нашої землі. Уже завтра разом з особовим складом планшети-помічники поїдуть у зону АТО. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, спецкор 2+2. Більше новин вже о 21-й. Побачимось у підсумковому випуску. Тримайтесь.